Тож вітаю! Огляд будь-якої кавомашини повинен починатись з того, як вона готує. Тож сьогоднішній наш герой ця Nivona 820. Тож з цього і почнемо. Запустимо нашу красуню і зробимо на ній чашечку кави. Nivona – це той бренд, який має дуже довгу історію. Тобто він, як і Меліта, виробляється на одному і тому ж самому заводі, але Nivoni отримують новації першими. Так, іде стартове завантаження промивка. І от час додати зерна, бо його немає. В цій машині є датчик наявності зерна і датчик відкриття кришки. І із цікавого історія сервісування цієї машини в Німеччині, бо кожен німецький сервіс ставить відміточки. Тобто, коли машина проходила огляд і коли в неї треба робити наступний. Ну, це такий відступ в нас. Давайте щось приготуємо. Це в нас буде High Espresso. Обираємо Espresso і натискаємо готування. Кавомашинка сама помеле, сама приготує. А нам лишається насолоджуватися ароматом, бо аромат – це одна з основних особливостей кави. І якщо ваша машинка при готуванні не витискає з кави супер аромат, то правда щось не то, щось треба міняти в цьому житті. От. Приємна, насичена і, звісно, міцність можна зробити більшою, якщо ви того побажаєте. Так, це моя 80/20 кава. Свіженька, гарна. Ну, вона і вийшла крутою. Давайте ще разочок. В цій спробі я зробив призмачування в третій потужності. Це інтенс. Кавомашина буде взагалі намагатись витиснути з кави максимум. Ну, нам то і треба. Еспресо для того і є насиченим кавовим напоєм, щоб всі максимальні відтінки кави в нас передалися нам в чашечку. Що гарна кава повинна дарувати радість і цікаві багаті відтінки. Звісно, на гарних машинах. Так, це є. Тепер давайте, як смак. Так, насолоджуємося. Да, аромат існує, тобто кава передає нам цей вишневий відтіночок з легкою гірчинкою. Взагалі круто. До речі, отак сьорбання – це якраз для того, щоб отримати максимум від кави. От. І на цьому передзмачуванні інтенс я б сказав би, що кава виходить занадто гіркою. Ну, отак чесно. Тобто, як на диво, аромат кави нам обіцяє набагато більше, ніж реальний смак. Тобто, ну, я би ставив би зменшену потужність передзмачування, тобто констант, як мінімум, бо так вона просто гіркувата кава з десь легким акцентом, десь далеко. Тож, Nivoni. Для мене класична історія Nivoni починається десь з 830-850 моделі, які, чесно кажучи, конструкційно максимально схожі навіть на цю 820. Тобто з 13-го року, по суті, нічого не мінялось. Ці машини в варіації 825 випускаються і випускались в 25-му році. Тобто, давайте так, 12 років компанія розробляла цю технологію без особливих змін насправді. Тут нема особливих покращень. Єдине, що в цих серіях зробили передній капучинатор, який робить молоко більш рівномірно спіненим і більш гарячим. Да, це особливість цих моделей, якраз на відміну від Меліта Баріста, які роблять молочні напої трохи холоднішими. Це є таке. Давайте покажу трохи ззаду цю машину. Тобто вона розібрана, але це якраз той ракурс, який дозволить нам максимально виділити цю машину в лінійці Nivon. Та й Меліт теж. Дивіться, що тут цікавого. Сама кавомолка, вона закрита окремим пластиковим кожухом. Помпа, до речі, на машинах автоматичних таке майже відсутнє. Тобто вона стоїть в окремому пластиковому кожухі і закрита зверху резиновим амортизатором. Тобто вона заглушена. Тобто у нас стоїть задня стінка і, в принципі, це дуже гарна ідея, яка дозволяє зменшити шумність машинки. Шумність помпи максимально зменшена за рахунок того, що вона відділена. Ще з цікавого, оця панелька, на ній відсутній датчик води. Конкретно на цих машинах
Це дуже цікава ідея, бо на більшості все ж сміліт Нівон датчик води стоїть на боковій панельці. Ну таке, для себе. Це у нас датчик відкриття кришки. Тобто, якщо ви відкриваєте кришку, кавомашина вам про це напише і не буде готувати. Це до того, щоб ваші пальці не потрапили в кавомолку. Щоб навіть теоретичної можливості такої не було. Це, звісно, не є проблемою, але компанія про це позаботилась. Тож, вся машина в такій конструкції випускається досить довго. І ближній попередник у такій моделі це 842 з кольоровим дисплеєм вже. І це так-то друга версія машини. Перша, як я і казав, була 830-50, вони були з чорно-білим дисплеєм, трохи таким цікавим диспенсером, який любив забиватися, і після цього пара виходила нам на передній екран і палила його. На цих машинах цього вже немає. І ця машина максимально близька до нашої 820, але, звісно, наша робить більш круті молочні напої. І якщо ви звернете увагу, оцей високий стаканчик, він дуже рідко поміщається в автоматичних кавомашинах, під диспенсери. В цій влазить і в Юра є 8. Це от друга машина, серія схожих на Юра, це S8 також. Друга машина, яка може прийняти оцей високий стаканчик. Це дуже круто, це значить диспенсер високий, і ви можете собі зробити в такому стаканчику коктейльному трошареве лате. Давайте ближче подивимося, бо це точно буде гарно. Тож ми обираємо собі латешку, лате-лонг чогось то там. До речі, про що я? Бачите, зараз мигає у нас предзмачування. На різкість. І воно з одиничкою. Це значить, що якраз у нас буде предзмачування звичайне, без екстриму, тобто кава буде більш класичного відтінку, без акценту в гіркоту. Хоча, звісно, для молока якраз би і треба було можливо. Так, пішла пінка. Десь я призупиню, щоб все ж наш стакан не був переповнений. До речі, з цікавого, якщо ви зупиняєте готування молочного напою на цих машинах, готування не повністю скасовується. Тобто, якщо б ми так само зробили б на нашій барісті, все, кава б зупинила готування. А тут ми зупиняємо цикл. Тобто зупинилось пінення просто молока, і далі ми додаємо вже просто кавки. І виходить трошареве лате у нас. Є. Отака краса. І пінка бархатна у нас буде, і повільно опускається кава, перемішуючи шари. І після готування, звісно, ставимо трубочку в піддона і запускаємо собі чищення. Теж максимально просто. Тут з'являється отака символ промивання молочної системи. І просто його запускаємо. Молочна система продується і ніякі залишки молока не будуть вам портити смак наступного напою. Ще трохи історії. Тож, в Нівонах вперше з'явився заварний блок такої конструкції з такою закритою частинкою. Це якраз сталося в 2013 році, і тільки потім в мілітах, в принципі, навіть раніше. Тобто, я бачив якого року, чи 11-го навіть, 830 Нівони, і там стояв вже такий заварний блок. А в 13-му з'явилась Міліта Баріста. То саме сталося вже в сучасному варіації, коли такі заварники з вушками з'явились в кінці десь 23-24 році, спочатку на Нівонах, а потім вже на Мілітах. Тобто, якщо ви маєте таку машинку і хочете, щоб вона працювала тихіше, то, звісно, можна придбати собі такий заварничок з вушками, вони працюють легше. І мало того, якщо ми беремо вже сучасне життя, з'явились 81 серія Нівони, там отакі заварні блоки, які існують тільки на Нівонах. Тобто тут навіть просто зробили шильдик Нівона, щоб ніхто не сумнівався. І це зовсім інша історія. Конструкційні машини там виділяються з цих, тих, що раніше випускались, і оцих так точно по всіх параметрах. Але
в принципі, їх конструкцію ще доробляють, коротше кажучи. Вони, як на мене, трохи менш надійні, ніж наші оці 820. Тож Nivona 8 серії є бізнес-моделлю в лінійці Nivon. Вона з великою історією. Конструкція класична і дуже перевірена. Для людини, яка полюбляє каву, яка хоче собі пити і еспресо, і гарячі молочні напої. От такий універсальний комбайн з класичним дизайном такої серйозної конструкції, серйозної квадратної форми. Ну, тобто прямокутної. От, гарні машини. Коротше кажучи, такий комбайн все в одному від відомого бренду з класною історією. Тож так, сьогодні у нас була 820 Nivona. Це у нас машинка 2020 року, пробіг 8200 чашок. От, ціна її 15500. Тобто, готова до продажу. Якщо цікаво, звертайтесь. Nivona завжди гарний вибір. Дякую. До побачення.